Конотопі водій Тойоти збив мотоцикліста. 26 червня Конотопі біля міського будинку культури «Зоряний» сталося ДТП. За словами очевидців, водій джипа Тойота повернув, не пропустивши мотоцикл, який рухався головною дорогою. Водія мотоцикла доставили до лікарні з важкими травмами. Упродовж місяця в Сумах триватимуть гідравлічні випробування. З 26 червня по 27 липня в Сумах триває черговий етап гідравлічних випробувань підвищеним тиском. У зв'язку з цим гаряче водопостачання припинено у 4 житлових будинках по вулиці Косівщинській. Оперативний відділ служби 1580 працює цілодобово та контролює пориви на підземних інженерних мережах, що можуть виникати під час гідровипробувань, а також проводить роз'яснювальну та інформаційну роботу з населенням міста. Криловчанку визнали найкрасивішою на конкурсі краси у США. Випускниця 2008 року Криловецької школи номер 3 Ніна Синько здобула перемогу у конкурсі краси Miss Sapphire Miami 2018. Про це повідомили на фейсбук-сторінці навчального закладу. Конкурс нещодавно проходив у місті Майамі, США, штат Флорида. Школа пишається своєю вихованкою і бажає їй майбутніх перемог, зазначили повідомлені.